Першокласники з квітами, батьки в масках. Так свято першого дзвоника розпочалось у Миколаївській школі номер 22. Юлія Веселіна сьогодні вперше привела сина Володимира. Жінка говорить, навчання в умовах адаптивного карантину її не лякає, але дистанційне навчання не підтримує. Маски закупили тільки на перший тиждень. На зборах батьківських нам сказали, що дитина повинна знаходитися в масці, а зараз нові зміни і дитина знаходиться в масці по бажанню батьків. Ми морально готуємось до цього. Так як ми першокласники, то ми з радістю йдемо і йдемо добувати знання, а очікування тільки хороші. Навчання в Зумі не надає тих знань, які дасть вчитель. Лінійка для першачків тривала півгодини. Цьогоріч до школи номер 22 йдуть 170 першокласників. Педагогічна рада школи однозначно вирішила, що такий старт великого шкільного життя довжиною 12 років треба зробити. І перший дзвоник має пролунати. Батьки нас підтримали. Ви бачили, що вони всі були в засобах індивідуального захисту. О 10:00 перший дзвоник пролунав і для 11-класників. Їх 111. Не був від початку карантину у школі Микола Синяков. Цього року закінчує 11 клас. Говорить, навчання в школі краще, ніж вдома за комп'ютером. Дистанційне навчання було дійсно складним, тому що не було ніякого прямого контакту з вчителями, треба було все робити онлайн. Зараз же я можу побачити також всіх своїх друзів та вчителів вживу. Це буде незручно, але думаю, ми перероємося. А вже ж хтось буде порушувати правила, бо це властиво підліткам всім. Але я вважаю, що багато в нас є свідомих громадян в нашій школі, тому ми прорвемося через цей коронавірус. Для учнів других, десятих класів замість святкової лінійки – перший урок, присвячений ковіду. Діти ознайомилися з правилами поведінки в школі, як до школи зайти, що з собою взяти, як себе поводити. Я дуже рада була бачити своїх дітей, взагалі дітей, бо дуже їх люблю. Мені сподобалося дистанційне навчання, але найкраще – це школа, тому що ти приходиш, ти бачиш своїх друзів. Ми як велика одна родина, треба дотримуватися правил, щоб не захворіти. На період адаптивного карантину у школі розробили спеціальний графік відвідування. Ми працюємо в цьому році, ну десь цікаво, різні паралелі по-різному трішечки в школу будуть приходити. У нас такий гнучкий графік організації освітнього процесу, вікон таких не буде. Одні раніше починають, інші пізніше починають. Але ми вирішили відійти зараз від двох змін, тому що навчальний план спеціалізованої школи достатньо насичений. У дітей є по 7-8 років. І це фактично всі паралелі. Бо якби ми такі старші класи запрошували в другу зміну, вони починали б десь навчання більш 2,5 на 3 і б закінчували навчання 7 після 19 години вечора. Учні 5-11 класів мають відвідувати школу у захисних масках. Діти 1-2-3-4 класів маски не одягають. Вони ходять до школи без масок. Починаючи з 5-11 клас, діти мають мати маски. Одні ми порадили кольорами там масочка. Перша масочка там червоного кольору, друга масочка там зеленого кольору, жовтого кольору, щоб дитина знала, там 9-та година, 12-та година змінює маски. При виявленні симптомів коронавірусу дитину ізолюють у спеціальну кімнату. Там її вимірюють температуру. Керівництво школи має викликати швидку та зателефонувати батькам. В разі виникнення таких ознак, якщо дитина була приведена без ознак під час навчання, у неї заболіло горло, піднялася температура, така дитина виводиться з колективу. Всі учбові заклади мають ізолятори. Ця дитина переводиться в ізолятор, викликається в разі необхідності, в залежності від стану дитини, швидка медична допомога, інформуються батьки. Станом на сьогодні 11 з 69 миколаївських шкіл виконали всі рекомендації Міністерства охорони здоров'я. Держпродспоживслужба продовжує перевірки готовності навчальних закладів до роботи в умовах карантину. На сьогоднішній день підписано 11 шкіл. Але це не остаточний варіант. Ще декілька шкіл в роботі. Ми просто не встигли усі перевірити. Хочу зауважити, що ми перевіряли готовність шкіл не тільки по
виконанню карантинних обмежень, щоб розуміли ті, хто нас бачить. Ми перевіряли і санітарно-технічний стан, і наявність ремонтів, наявність води, все, що стосується державних санітарних правил утримання загальноосвітніх закладів. Сьогодні у Миколаєві до шкіл пішли 46 143 учні, з них 4781 учні перших класів. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.